Не надо сфотографироваться вот так. Тяжело. Ні, без їх нельзя. Парашут це був. Але відчуття хороші. Тому що я мрію стрибнути з парашутом, хоч трохи наблизилася до мрії. Важко, але він рівномірно розподіляє вагу. Не так все відчутно. Хоча зняли, наче на 20 кілограмів схудла. 12 одиниць техніки представили військові. 26-річний Віталій Дячок служить у 36-й окремій бригаді морської піхоти. Бригада презентує танк Т-80Б1В. Швидкий танк прориву, як я вам ще сказав, так як у нас йде підрозділ морської піхоти, тобто підрозділ швидкого реагування, так би мовити, і танки мають відповідати нашій бригаді. По ТТХ він швидкий, але в наявності він ще швидший. Швидкість до 100 км за годину можна розігнати при бажанні, але це не бажано. Коли ми розкрили суть цього свята, друга зроблена і тепер... Об'яснив мені воєнний, що і як. Пояснив мені військовий, що і як. Загалом в танку зручно, але здається, що місця мало. Навколо броня. Відчуваєш себе захищеним. Дітям дозволив посидіти за кермом спецтехніки. Там рулів, рацію. Там кермував, рацію бачив, задню частину бачив. Там багато сидінь. Поліцейські представили різні види зброї. Ми презентуємо зброю, яка стоїть на озброєнні роти поліції особливого призначення, яка неоднократно виконувала свої задачі в зоні АТО та стоїть на захисті громадян нашої держави. Деяких людей враження, по-перше, коли бачать, що першу зброю бачать. Діти вас взагалі дуже багато. Молодь, щоб трошки вони розвивалися, зрозуміли, що це в першу чергу це не іграшка. Вони нас захищають, дають нам небо над головою. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.